І рівень свободи в інтернеті у 2013-2014 роках найбільше погіршився в Україні, Росії та Туреччині. Про це йдеться у звіті «Свобода інтернету 2014», який щороку готує правозахисна організація Freedom House. Загалом у світі інтернет став менш вільним. З 62 проаналізованих країн 32 демонструють негативні тенденції. Значно більше людей, порівняно з минулими роками, почали потрапляти в тюрми через їхню онлайн-активність. А уряди все більше починають втручатись в інтернет для збору інформації, стеження або переслідування. Зі звітом знайомилась Ярина Матвійчук. Freedom House вимірювала рівень свободи в інтернеті за стобальною шкалою і враховувала три критерії – проблеми з доступом до інтернету, обмеження змісту вебсайтів та порушення прав користувачів. Абсолютної свободи – 0 балів, немає жодна країна. Усіх респондентів розділили на три категорії. Країни, що отримують до 30 балів, мають вільний інтернет, частково вільний – від 31 до 60 балів, ну а понад 61 – це тотальна несвобода. Україні не вистачило 3 бали, щоб потрапити до категорії «Вільний інтернет». Лише за рік від статусу «Вільної» українська мережа скотилася у частково вільну, набравши 33 бали. Крім того, Україну поруч з Росією та Туреччиною визнали країнами, де свобода інтернету найшвидше регресувала за останній період. За словами фахівців Freedom House, різке зниження показника значною мірою зумовлене переслідуваннями журналістів в Україні під час подій Євромайдану та збільшенням небезпеки їхньої роботи через російську окупацію Криму та військові дії на Донбасі. В Україні негативні тенденції основною чином спрямовані на протести Євромайдану. Ми бачили надзвичайне зростання насильства щодо онлайн-журналістів та блогерів, які висвітлювали протести. Понад 150 журналістів були жертвами фізичних знущань. Їх били, навіть вбивали під час цих протестів, інколи викрадали. Це значно вплинуло на ситуацію зі свободою в середовищі інтернету. У доповіді також наголошується на проблемах зростання кількості кібератак в Україні, переслідування журналістів, тотальне відключення інтернету в Криму. Попри очевидні проблеми, Freedom House зазначає, що інтернет для українців є порівняно вільним та відкритим, на противагу від Росії, де ситуація із онлайн-свободою значно гірша. Росія, яка набрала 60 балів, не вистачає одного балу до статусу тотальної несвободи. В Росії з середини 2012 року ми бачили стабільне скорочення свободи інтернету. Ситуація різко погіршилася цього року з початком подій в Україні. Російська влада почала тиснути на незалежні вебсайти, як ніколи раніше. Це відбувається з березня цього року. Американський конгресмен Еліот Енгель, який у грудні особисто був на Майдані і спілкувався з протестувальниками, бачить у цій доповіді іронію долі. Тоді як Україна повстала, захищаючи свободу слова, Росія цю свободу почала методично придушувати. У грудні минулого року, коли в Україні розгорався протест на Майдані, у цей самий час російський президент Володимир Путін запровадив закон, який дозволив Генеральній прокуратурі блокувати сайти, які, як вважає Путін, нібито закликають до екстремізму або несанкціонованих протестів. Найбільше придушують свободу інтернету у світі Іран, Сирія та Китай. А от найбезпечніше себе почувають онлайн-користувачів Ісландії і Естонії. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».